Той випадок, коли майстер у тебе інструмент, але інструмент зламався. Вітаю, друзі! І так, як бачите, мій найулюбленіший інструмент, але він зламався. Було воно колись ось так. Трошки дав занадто велике навантаження і воно луснуло. Яка ідея виникла? Прорізав. Тут трошечки сточив, бо воно не дуже гарно заходило. Ось таким чином і точкове зварювання. Огляд на каналі є. Можете подивитися. До речі, я його купив за 50% вартості. Що хочу спробувати? Хочу спробувати точковим зварюванням приварити. Я не впевнений, що з цього щось вийде. Але спробувати то варто. Як то кажуть, не спробуєш, не дізнаєшся. Значить, що? Думаю, чим його закріпити, щоб воно не нахилялося. Треба ж якусь підпорочку. Зараз. Ось така буде конструкція. Значить, що? Імпульс 50. Максималка. Давайте. Я не знаю, якщо воно не проб'є наскрізь. Чи воно взагалі візьме. Бо товщина тут чи маленька. І, мабуть, треба було пласке трошки зробити, бо щуп уходить гуляти. Ух, йо! Хо-хо! Це було красиво. Коротше, там де тоненьке, воно його пробило наскрізь, походу. Ага. Це трындець. Значить що? Робимо висновки, там де тоненьке чіпати не можна. Виставляю знову. Ой. Гарно бахнуло. Так, щупи трошки підгоріли. Але хотів сказати не критично, але правий таки трошки критично. Може не взяти. Жестяк, коротше. Так. Дубль 2. Беру трошки вище, не там, де. Пробую ще раз. Так, розряд. Тюдюнь. Ох, іскри полетіли. Взяла? Ні? Як думаєте? А, фіг там. Нічого вона не пробиває. Бачите? Не вийде, не вийде, не вийде. Шкода. Гарний інструмент був. Доволі надійний і якісний. Але, як бачите, я от думаю, можу взяти таку китайську лопатку і це сюди прифігачити. Мені просто тут упор такий, хоча тут теж наче упор є. Чим він мені зручний був, тим, що я міг спокійно собі ось так впирати і давати гарний рычаг. Ну давайте. Що їй буде? Зіпсую, так зіпсую. Вже гірше не буде. Як думаєте, привариться чи ні? Вийде? Якраз тут буде обмеження по глибині. Ну, товщина металу тут така, що просто трындець, тому я думаю, що вона нічого не вийде. Але спробую. Розряд? Що? Ні? Ні, пішла іскра, але толку. Ну, коротше, можна імпульс підняти, але, ну, це смішно, вона не проварить. Коротше, така фігня. Буду шукати таку лопатку нову. Бо ці лопатки років, мабуть, з 10. І вона доволі була якісна. Чим якість? Тому що вона дуже складно гнеться, майже не гнеться. А оце китайське фуфло, якщо її зробити такої самої товщини, для порівняння, бачите, яке воно китайське і ось це. Не знаю, камера може ось так сфокусується. Це дуже тоненьке і легко залазить куди треба. То якщо китайське зробити занадто, господи, голова не варить, тоненьким, як ось це є,
то потім китайське тупо гнеться. Так, наче воно не гнеться, а по факту потім почне гнути. Шкода, але не вийшло. Я сподівався, що вийде. На жаль, і уви. Ну що, може у когось є ідеї, яким чином може це вернути назад, щоб воно запрацювало і було ціле. Запропонуйте, будь ласка, бо я, чесно кажучи, навіть не уявляю. Хіба що глибше, де більш товсте, відрізати і просверлитися, да банально скрутити гвинтами. Гайка, вірніше, з гвинтом. Ну, не знаю. Коротше, якщо у вас є якісь ідеї, запропонуйте, будь ласка, яким чином можна це полагодити. З задоволенням почитаю, можливо, все ж таки полагоджу. Зразу кажу, аргончик не взявся, сказав, що погорить. Звичайна зварка там взагалі зрозуміло, що не піде. Тому питання залишається відкритим. Якщо напівавтомат, електрод ми мовчимо, той попалить зразу. Напівавтомат людина сказала ні, спалю тільки так. Аргончик сказав те ж саме, згорить, не візьмусь. Ну, а інших варіантів я не знаю. Це я спробую, не допомагає. Коротше, чекаю ваші коментарі. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!